Світлана Семенюк розповідає, у 2022 році жила на лінії фронту. Внаслідок прильоту було зруйновано її пасіку. 8 місяців наше село знаходилося під обстрілами. І нашу пасіку ми займаємося з 2010 року. З цією пасікою на ній зросли мої діти, мій син, який зараз є воїном ЗСУ, на жаль, знаходиться нині в полоні. Він дуже це любив займатися. Світлана каже, почала відновлювати пасіку тільки заради сина. Спочатку втратила бажання відновлювати, але потім дізналася, що від обміненого молодого солдата, який перебував з моїм в полоні з моїм сином, то дуже говорив, що хоче обов'язково повернутися додому і продовжити займатися пасікою, що це його заспокоїться, дає йому сили. І ви знаєте, в мене з'явилися нові поштовхи діяти. Вдруге за допомогою приїхала Юлія. Цього року бджіл та препарати передасть своєму колезі. Я в тому році отримувала допомогу в вигляді білкових кормів та ветеринарних препаратів. Він в цьому році отримав пакети бджіл, ветеринарні препарати та білкові корма. Юлія розповідає, у 2022 році в її пасіку поцілила російська ракета. Моя пасіка не вижила. У мене був прильот прямо на пасіку. Вулики згоріли, пасіка згоріла. Будинок зруйнований, бо то, що близько було. Відновлювати пасіку я почала із весни 23-го року. Донька пасічника Аліна говорить, зараз її сім'я починає все спочатку. Наша сім'я почала займатися пасікою ще в 2000 році. І до 2022 року пасіка налічувала 40 сімей. Але під час війни наше село стало в окупації і неможливо було там проживати, і батьки були вимушені виїхати за межі окупованих територій, і, на жаль, пчоли залишилися всі там. Директорка благодійної організації благодійного фонду «Допомога на бджолиних крильцях» Тетяна Васильківська розповіла, бджолині сім'ї, які віддають пасічникам, привезли із Закарпаття. Ми сьогодні привезли 187 пакетів. В нас сьогодні 20 пасічників будуть отримувати цю допомогу. Відповідно, ми розраховуємо, ми дивимося, ми коли получаємо документи пасічників, ми бачимо, як він постраждав, як він сам відновлюється. Так? Обов'язково. Не чекає допомоги, а сам, самотужки. Скільки він вже відновив пасіку, який в нього є потенціал вуликів, що він може прийняти, що йому найперше потрібно. Окрім бджіл, пасічники отримують і спеціальні ветеринарні препарати та корм. Тетяна каже, пошкодження пасіки має бути підтверджене. Коли вони подавали нам анкети, там був цілий перелік документів, які пасічники повинні обов'язково нам надати. Це, звичайно, документи особи і обов'язково опис і фотографії. До війни, руйнація, після, якщо нема фотографії по руйнації, опис. Опис власноруч, людина пише свою історію. Загалом благодійний фонд надав допомогу 20 пасічникам Миколаївщини, які повністю або частково втратили свої пасіки. Богдана Будулуца, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.